Здравствуйте, ребята. Хотіла сьогодні по відкривенні поділитися. Хороше в нас сьогодні було таке відео, таке розказувала про молитвення. Що означає це молитвення? От в нас зараз війна йде. Люди зараз багато моляться, просять молитви Господа. Але вопрос, всі каються ілі ні? Господь не чує тільки, хто не покаявся. Тільки покаєтесь, Господь буде чути, і Він буде все вам відповідати. І все ми, як говоримося з вищі, ми якщо народжені, то і ми повинні признаватися, ми всі є грішники. А якщо ми признаємося, то Господь нас сприймає. І ми повинні бути, Господь повинен бути перший, а не останній, не другий. Він повинен бути, Він у нас перший Господь. Потім і вже далі інший йде. Но Господь перший, і ми, от зараз війна, і люди зараз моляться багато. Але багато, які не відповідають, і за те, що нема покаяння, люди не сильно збираються. Ребята, якщо хтось дивиться, то кайтеся, щоб було все хорошо, щоб оця війна вже закінчилася. Прийміть Господа, тільки ми можемо з Ним, Він тільки нас прийме, тільки ми можемо піти на небеса з Ним. Я вам ссылочку на верс скину, то відео, дивіться продовження.